Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гравенчук. Мотиваційний лист та мультипредметне тестування. ВНЗ Дніпра готують абітурієнтів до вступної кампанії 2023. Тож сьогодні в наших гостях Ольга Кучкова, кандидатка економічних наук, доцентка, завідувачка кафедри маркетингу та логістики Українського державного хіміко-технологічного університету. Вітаю вас. Доброго дня. Також сьогодні в наших гостях Галина Колісник, старша викладачка кафедри філології та перекладу Українського державного хіміко-технологічного університету. Також вітаю. Вас раді бачити. Пані Ольго, почнемо з вас. За якими умовами в цьому році можна буде вступати до закладів вищої освіти? Я так розумію, що в закладах і в вищих, і так в середніх починають до вступу готуватися, мабуть, ще от з зимового періоду. Так, а вже ж, незважаючи на воєнний стан, який діє на сьогоднішній день в Україні, і, на жаль, ще немає умов або порядку прийому до закладів вищої освіти, але вже є проєкт прийому, і тому ми вже можемо сказати, як буде відбуватися вступна кампанія 2023. На сьогоднішній день для того, щоб стати студентом закладом вищої освіти, необхідно складати національне мультипредметне тестування і також подавати обов'язково мотиваційний лист. В цьому році будуть діяти результати національного мультипредметного тестування минулого року, тобто 2022 року, а також результати зовнішнього незалежного оцінювання 2020-х та 2021-х років. А які предмети цього мультипредметного тестування в цьому році є обов'язковими для всіх? На сьогоднішній час по проєкту порядку прийому математика та українська мова є обов'язковими предметами. На вибір буде історія України, іноземна мова, фізика, біологія або хімія. А чи відомо вже якісь терміни, коли буде проходити це тестування? Так, а вже ж на сьогоднішній час відомо, що буде дві сесії. Це основна і додаткова сесія складання національного мультипредметного тестування. Реєстрація на основну сесію буде відбуватися вже у квітні. У травні кожному вступнику необхідно буде підтвердити участь у національному мультипредметному тестуванні і також вказати остаточне місце складання національного мультипредметного тестування. І вже у червні вступники зможуть складати НМТ. А що стосовно додаткової сесії, то в додатковій сесії національного мультипредметного тестування зможуть взяти тільки ті вступники участь, які з якихось поважних причин не змогли прийняти участь у основній сесії. І це буде період червень-липень 2023 року. З термінами зрозуміло. А скільки заяв кожен абітурієнт може подати і на контракт, і на бюджет? На сьогоднішній день кожен вступник має право подати до 5 заяв за державним або регіональним замовленням, а також до 20 заяв їх в сукупності, тобто 5 на бюджет і до 15 заяв на контракт. Тобто взагалом 20 заяв. Ще цікавить, щодо конкурсного балу, як він буде рахуватися у вашому вищі? Розрахунок конкурсного балу – це є така звичайна, складна, дуже складна формула, яка прописана в умовах прийому. І хочу зауважити на тому, що якщо в минулому році мінімальний конкурсний бал для вступу на любу спеціальність складав 125 балів, то в цьому році він буде складати мінімальний 130 балів. Для того, щоб розрахувати цей конкурсний бал, необхідно знати вагові коефіцієнти. Ці вагові коефіцієнти, вони для кожної спеціальності є окремими, тобто це стандартні величини, які прописані в порядку прийому. Тобто, відповідно, результати національного мультипредметного тестування, вони помножуються на ці вагові коефіцієнти, і сума цих складових і буде конкурсним балом. Але ще на конкурсний бал також буде впливати регіональний коефіцієнт і галузевий коефіцієнт. Якщо ми будемо розмовляти про галузевий коефіцієнт, то він буде надаватися тільки тій заяві, яка буде має перший або другий пріоритет, і тільки на ті спеціальності, які мають підтримку держави.
Тому дуже багато є нюансів при розрахунку конкурсному балу, і ми радимо батькам, вступникам звертатися до приймальної комісії під час вступу, для того, щоб перед подачею заяви можна було розрахувати конкурсний бал, і тоді вже подавати заяву з результатами, і ми можемо вже сказати, це буде бюджет або контракт, тобто в залежності від прохідних балів минулих років. Тому що прохідні бали, вони дуже змінилися з 22-м роком, 21-й рік. А власне, чи відомо, що як саме змінилися та конкурсні бали на бюджет? Так, якщо ми кажемо на бюджет, то дуже змінилися. На жаль, це, мабуть, вплив воєнного стану, але на багато спеціальності він змінився, мабуть, в кращу сторону для вступника, тому що якщо ми будемо порівнювати таку спеціальність, як, наприклад, 061 журналістика, у 21-му році прохідний мінімальний бал на бюджет складав 194 бали. Це дуже високий, тому що максимум, який міг отримати вступник, це був 200 балів. Так? 194 був не прохідний на бюджет. То у минулому році він склав 166 балів. Тобто 194 і 166, тобто ну, велика величина зменшення конкурсного балу. Якщо ми будемо казати, наприклад, за такі спеціальності, як 0,75 маркетинг або 0,73 менеджмент, такі спеціальності, які користуються широким попитом да, в нашій державі, то також, наприклад, в 21-му році прохідний бал складав 186 балів, то у минулому році він був 186, у минулому році 166. Дуже змінились конкурсні бали, також на такі спеціальності, наприклад, як 0,50 економіка, на 0,76 підприємство, торгівля, біржова діяльність. На ті ж самі, наприклад, у нас є спеціальність 186 видавництва та поліграфія, де мінімальний конкурсний бал раніше був 180 і більше, зараз він склав 144 бала. Тому є дуже багато шансів у наших вступників вступити на бюджетну форму навчання та отримувати бажану стипендію. Зрозуміло. Ну, власне, для вступників це справді добре. Ну, полегшення. Полегшення їм легше, це, звісно, зрозуміло, що пов'язано з війною. Дякую вам. Пані Галино, того року так нововведенням став мотиваційний лист. Скажіть, чи залишається ця вимога цього року і яким чином, що це таке, як воно подається? Мотиваційний лист? Так. Мотиваційний лист, ну, подається разом з документами. Обов'язково він є для всіх. Що саме ти конкретизуйте питання, тому що всі надаються, вимоги... Ага, яким чином надаються мотиваційні листи? Разом з вони складаються, так? Зараз я доповню маму. Так, мотиваційний лист, він подається одразу з заявою. Тобто, на кожну окрему спеціальність подається заява. В цій заяві вказується, по-перше, спеціальність, заклад вищої освіти, куди надсилається ця заява, пріоритетність, тому що у нас тільки на бюджет 5 заяв, і для кожної заяви є своя пріоритетність. Максимальна пріоритетність – це одиничка, це бажання вступити в той заклад вищої освіти, куди ви хочете вступити. Так, в цій же заяві подається мотиваційний лист. І всі заяви подаються тільки в електронній формі. Спочатку йде реєстрація електронного кабінету, а потім через цей електронний кабінет подається електронна заява. І коли подається заява, всі пункти відмічаються, і на самому, ну, в кінці заяви є невеличке віконце. І туди завантажується ваш мотиваційний лист в вордовському варіанті, не в PDF-форматі, не якісь там фотографії. Якщо є заздалегідь набраний мотиваційний лист, ви просто контр-C, контр-V, і туди подається мотиваційний лист. І таким чином одразу надходить і заява, і мотиваційний лист. Ага. Власне, так. Давайте, пані Галино, продовжить. Що таке мотиваційний лист? Ну, знаєте, якщо спиратись на світовий досвід, то це есе, невеличкий твір вільної структури. Та? Головне, щоб ви зосередили свою увагу на ваших роздумах, чому саме цей університет, чому саме ця спеціальність.
В Україні він позиціонується як офіційний документ, і це означає, що його оформлення дещо стандартизується. Хоча при цьому зберігаються вимоги до оригінальності і вираження якихось особистісних ставлень до написаного. Отакий невеличкий парадокс у нас існує. Угу. Як отакий парадокс поєднати? І от чи можливо взагалі так багато написати, наприклад, мотиваційних листів? От якщо так, абітурієнт подає їх 20. Це ж потрібно на кожну спеціальність і індивідуальний лист. Наскільки це, на вашу думку, ускладнює таку вступну кампанію для кожного? Не ускладнює. Врешті-решт людина має подумати, куди вона хоче вступити. Вона хоче, може продумати, і чи потрібна їй ця спеціальність. Так? Коли вона пише, вона пояснює, чому їй потрібна ця спеціальність. Якщо вона під час написання листа розуміє, що їй нічого не цікаво, то на що подавати? Тому навпаки допомагає. Це зайва робота, додаткова робота. Не зайва. Робота ніколи не буває зайва. Вона додаткова. Додаткова. Скажіть, будь ласка, наскільки важлива структура при написанні мотиваційного листа? І ваші поради, з чого краще почати і чим краще закінчити? Ну, те, що я казала, в Україні позиціонується як офіційний документ. Це означає, що є якісь стандартні елементи і досвід попередніх років, попереднього року, поки що років, року, показав, що найбільш прийнятний варіант. Більш-менш стандартизований початок і завершення. Всередині – це ваша вже творчість. Для початку – це що? Це привітання. Ви вітаєтесь, повідомляєте, хто ви, на яку спеціальність хочете вступити, і ось ваш початок. Хоча, знову ж, тут теж можливі деякі варіанти. Про це ми говоримо на майстер-класах, звертайтеся, якщо треба. І завершення – це, звісно, теж етикетна форма. Ви дякуєте за те, що люди приділили вам свій час, і сподіваєтесь на плідну співпрацю. Власне, про майстер-класи розкажіть, будь ласка, детальніше. Коли вони у вас проходять, як часто, коли буде найближче, і як просто прийти, чи потрібно записатися, зареєструватися? Ну, бажано зареєструватися, тому що поки що майстер-класи проводяться такі от колективні. Найближчі 14-го, здається. 14-го буде березня об 11:00 на нашому сайті Українського державного хіміко-технологічного університету є посилання на головній сторінці. Якщо у вас буде змога прийти, як ми кажемо, ножками, то, будь ласка, приходьте, 132-га аудиторія, ми будемо чекати на вас. І я, мабуть, доповню, да, майстер-клас він буде як в онлайні, так в офлайні режимі. Чи безкоштовно? Так, а вже це безкоштовно. Наші колеги, професіонали, філологи допоможуть індивідуально кожному скласти свій мотиваційний лист в залежності від спеціальності, на яку він хоче вступити. Тому що у минулому році це був перший досвід такий вступної кампанії, коли ми читали мотиваційні листи, вони були дуже цікаві. Вони були різноманітні за обсягами написання. Хтось писав майже листочок А4, хтось просто прислав заяву і замість мотиваційного листа стояла крапка. Ну, тобто вони були різноманітними, хтось надсилав мотиваційний лист один на всі університети, і в цьому мотиваційному листі була вказана назва університету зовсім іншого університету. В заяві була, наприклад, вказана філологія, а в мотиваційному листі можна було сказати, що він вступає на середню освіту. Ну, тобто були дуже багато казусних таких моментів, тому, будь ласка, звертайтеся, приходьте на наш ближайший майстер-клас 14 березня об 11:00, головний корпус Українського державного хіміко-технологічного університету, проспект Гагаріна, 8. Дякую вам. Пані Галино, можете, будь ласка, продовжити, яких ще помилок можна припуститися при написанні мотиваційного листа? Ну, наприклад, чи потрібно писати якісь там згадки з дитинства про те, що там абітурієнт все життя мріяв там бути умовно там адвокатом чи журналістом і там таку історію? Такі чому емоційні? Ні? Це емоції надає листу емоційності, індивідуальності. Ну, не забувайте, читаємо ми, люди.
І ми завжди реагуємо на емоційне, так? На емоції реагуєте емоціями. Так і ми. Коли додається якась інформація, це перед тобою людина. І ти, звісно, ставишся до неї вже більш так приязливо. А найбільш така, знаєте, кричуща помилка, коли бездумно просто копіюється лист. Причому іноді лист явно не тієї людини, яка писала. Тому що буває таке, що дівчина пише, як вона відвідував курси англійської, а потім закінчила музичну школу. Тобто ти відчуваєш, людина навіть не захотіла попрацювати над листом. А все ж таки, коли перед тобою лист, на якого людина щось намагалася зробити, ти це цінуєш, роботу ти цінуєш взагалі. Тобто, скоріш за все, ну, мабуть, очевидно, що в мережі інтернет є певні шаблони, є там певні послуги щодо написання мотиваційного листа, але вони можуть навпаки зашкодити, скажімо. Я хочу ще додати, що не тільки в мережі інтернет приклади мотиваційних листів на допомогу нашим вступникам на нашому сайті, коли вже буде вступна кампанія, будуть приклади написання мотиваційних листів зі всіх спеціальностей, яких має університет, їх на сьогоднішній день 30. Це дві спеціальності, незалежно від назви, да, хіміко-технологічні, як ви зрозуміли, і журналістика є, є у нас, і хімічна технологія, фармація, біотехнологія, дизайн, різноманітні спеціальності, і на кожну спеціальність є приклади. Вони були в минулому році, ми в цьому році також будемо викладати приклади мотиваційних листів. І я хочу ще звернути увагу випускників технікумів і коледжей. В цьому році також їх зобов'язують подавати мотиваційні листи. Якщо в минулому році для них було тільки основним критерієм – це складання національного мультипредметного тестування, то в цьому році, будь ласка, зауважте, що ви повинні також підготувати мотиваційні листи, і їх треба вже готувати. Потихесеньку їх треба писати, промірковувати над спеціальностями, над тим, чим ви нас можете зачепити як приймальну комісію. Дуже вам дякую. Наш ефірний час закінчився. Можливо, щось наостанок хотіла б додати? Так, я хочу ще наостанок додати, що ми будемо всіх чекати 14 березня. Хочу додати, що 1 квітня буде день відкритих дверей офлайн. Будь ласка, приходьте. І у нас ще буде проходити такий перший захід 23 березня. Це буде п'ятниця, 14.00. У наших вступників під цей час буде канікули. І ми вас запрошуємо на психологічну гру, яка називається «Мафія». Вона буде проходити в університеті, в арт-центрі. Так що, будь ласка, приходьте, буде дуже-дуже цікаво. Клас. От я зараз розумію, що, в принципі, з «Мафії» треба було починати, аби залучати абітурієнтів. Так, дуже справді, цікаво. Дуже цікаво. Буде, да, викладачі клас. З абітурієнтами, зі студентами. Будемо з вами грати в «Мафію». Так що 23-го в 2 часа я буду на вас чекати. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні спілкувалися з Ольгою Кучковою, кандидаткою економічних наук, доценткою, завідувачкою кафедри маркетингу та логістики Українського державного хіміко-технологічного університету та Галиною Колісник, старшою викладачкою кафедри філології та перекладу Українського державного хіміко-технологічного університету. Говорили про вступ так 2023 і обговорили, як правильно писати мотиваційний лист та обговорили терміни щодо того, коли треба складати так мультипредметне тестування. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».